Блядь, на пістолет цитує. Блядь, не мать, я відео знімав. Світиш. Ну не як ігневі, нолячка. Ну не як, то вообще ноль. Блядь, у мене вода. Не матюкайся, не матюкайся. Йолку, яка їх тує. То фінал. Тут у мене машина. Ну, їх тут є. Ти все видиш. Ну, да. Слухай, то шофером халепа не така. То не як не видно. Блядь, що сліпий, блядь. Най стане. А так на нього коні йдуть. А, я гучик. Як видів, що на нього коні йдуть. Огонь, сон. Thank you.